Хочеш в туалет? Одягайся тепліше. І будь готовий до випробувань відстанню та примх погоди. Учні Барбівської школи донедавна здійснювали чи не марш-кидок, аби справити природні потреби. Холод, калюжі і обов'язкові хвилини у запасі, аби не прогавити дзвінок на урок. У цьому переконуюсь особисто. Треба розуміти, що це дорослі кроки. За хвилину і майже 2 секунди мені вдалося дійти від туалету до корпусу. Петро з тих, хто добре пам'ятає, що воно таке – туалет на вулиці. Каже, візит до вбиральні щоразу був пригодою. Про мандрівку, так би мовити, у середньовіччя розповіли і інші учні. Було все не дуже добре, тому що це було далеко і там можна було не встигнути. Зимою треба було бігти, і ще бувало таке, що треба було дуже тяжко бігти, тому що там бували прибої на снігу сильні. Добрий день. Добрий день. Як ти думаєш, яка у вас найвища мінусова температура взимку тут у Барбові? 15. Мінус 15. Тоді, коли ще в нас не було в школі туалету, ми ходили всі на двір. Падав дощ, а діти йшли до бабусі вдягатися. І декому те, де подобалося, тому що дуже довго і вся, де були болота, не можна було прийти. Так вже вийшло, що Барбівська школа до свого 40-річчя отримала такі туалети у приміщенні. І, на щастя, у корпусі знайшовся кабінет, який звів на нівець ймовірні проблеми з водовідведенням. З початку існування і будівництва школи внутрішніх санвузлів тут не було. Вони по плану були відведені, але їх так тоді й не добудували. Це що змиється? Думав, що змиється. У цій сільській раді Мукачівщини питання внутрішніх вбиралень ще гостро стоїть у самому Макарєві. Тут планують прибудову до школи і мають намір завершити роботи вже до нового навчального року. Розпочато будівництво внутрішніх вбиралень, прибудова. Зроблений проект, пройшов експертизу і надіємося, що на майбутню сесію, яка відбудеться 23-го цього місяця, буде депутатами буде виділено кошти на біотал, тому що тут в цій школі потрібно буде біотал.